Сусідня з Хмельниччиною Чернівецька область ізолюється. Тепер вона на особливому режимі у державі. Через швидке поширення коронавірусної інфекції закриваються в'їзди та виїзди області. Заборона діятиме з 3 по 24 квітня. Відповідне рішення ухвалила тамтешня влада, бо Чернівецька область уже має 171 хворого на коронавірус. Повертатися на територію області зможуть тільки місцеві з пропискою, а от виїзд – лише для спецкатегорій, як от транзитних авто, сільгоспмашин, автомобілів підприємств, що забезпечують життєдіяльність області. Швидкість ширення епідемії коронавірусу в області така велика і набирає, поширена вже на всю нашу область, вона втрачає сенс і зміст зберігати обмежувальні заходи для окремих населених пунктів.